Арсенал зброї та вибухівки на Кіровоградщині в рамках операції «Зброя та вибухівка» правоохоронці викрили громадянина, який тримав вдома арсенал боєприпасів та вибухівки. Господарчу сумку із забороненими предметами працівники Олександрійського відділу поліції спільно з СБУшниками виявили під час обшуку у будинку, де мешкав 35-річний підозрюваний. На горищі оселі правоохоронці знайшли тротилові шашки, електродетонатори, корпуси від гранат РГД-5 та Ф-1, більше 3000 набоїв, боєприпаси до великокаліберної зброї та інші боєприпаси. Вилучене передали експертам, розповів начальник Олександрійського відділу поліції Володимир Горяний. Власника затримували. Вирішується питання про повідомлення про підозру. Чоловікові загрожує строк від 3 до 7 років. В Компанівському районі знешкодили боєприпаси часів Другої світової війни. Повідомлення про знайдені схожі на вибухонебезпечні предмети надійшло на телефон місцевої чергової частини. Сапери обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій виїхали на місце знаходження бомб. Це територія колишнього Компанівського полігону. Всього виявили 6 одиниць застарілих вибухонебезпечних боєприпасів. Усе знайдене рятувальники вилучили та знищили на підривному майданчику. Знахідки було ідентифіковано як вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни та СРСР в кількості 6 одиниць, а саме 3 авіабомби, 2 артилерійські снаряди та 1 мінометна міна.